зустріла там американця. Можливо, це моя болюча тема. В Україні дуже велика проблема – це корупція. За що ж закинув батько? Я з Пітера, все нормально. Я бачу, я починаю ревіти, тому що я розумію, чого це зроблено, тому що паспорт український. Вікторія Тельнова – українка. Наразі проживає в Америці. Донька військового героя України Євгена Тельнова, який загинув у 2015 році, потрапивши у засідку на Донеччині. Віка – фотограф. Паралельно займається волонтерством та опікується притулком «Щасливий пес». Я приїхала в Америку у 2020 році, коли був ковід. Я була стюардесою в Бахрейні, компанія Gulf Air. І коли я там жила, там була така арабська країна, не було багато наших чоловіків, і я зустріла там американця. У них там є американська база, він там працював. Ми зустрілись, погуляли, зав'язались відносини, прозустрічались який час, і він мене запросив приїхати до нього. Чекав десь рік, я потім приїхала. Ось так все почалося, це не було пов'язано з війною зовсім. У мене любов до тварин з дитинства дуже сильна, тому в плані цього я постійно якось збирала гроші, намагалася, можливо, взяти собі кішку на перетримку. Я якось забирала кішку з маститом до себе лікувати, коли приїжджала там. Бачу, що потрібні гроші на операцію, я завжди скину. Можливо, це моя болюча тема, тому це в мене завжди було в пріоритеті. І зараз проєкт, який я почала його якраз за місяць до війни, тому він трошки затягнувся. Але, звісно, такий поштовх і відчуття такого соціального боргу, що ми маємо щось робити, почалося з повномасштабної війни саме, навіть не з 2014-го. Якось прийшло це усвідомлення, що кожен українець має зараз щось робити, щоб ми змогли перемогти. Ну, мабуть, тому що інтернет зараз найшвидкіший, найлегший спосіб. Я не думаю, що це зручно, як я бачила в Варшаві, коли до тебе підходять люди, просять, розповідають про проект. В інтернеті ти можеш перевірити, ти можеш подивитися компанію, ти можеш подивитися, на що ці гроші йдуть. І мені подобаються всі відкриті платформи, як в нас є Монобанк банка, коли люди бачать, куди йдуть гроші. І американський сайт GoFundMe. Я навіть не впевнена, що туди українці можуть закинути гроші, це більше для них. Ось. Мені подобається, що все прозоро, відкрито. Але я також роблю волонтерство, я вам розповідала, з рестораном. Коли ми робимо благодійну вечерю, ресторан нам віддає 40%. Я спочатку працювала якось у грецькому ресторані, і я бачу, що всі роблять якісь вечері, заходи. І я підходжу і кажу, ну давайте ми щось зробимо. Так я місяці три просила, вони кажуть, ну добре, давайте зробимо українську вечерю. Ну, ми робили грецьку вечерю, але український вечір. Були дівчата, які співали в нас українською, було український шот, таке от призи якісь ми робили за донати. Люди приходять, в них звичайна вечеря. Вона коштувала, мені здається, $60 з людини. І це нормальна ціна, в принципі, для Штатів за $60 з людини поїсти туди входив. Закуска, основна страва та десерт. Ресторан забирає собі 60% за світло, їжу, роботу. Нам він віддає 40% за, ну, просто для благодійності. Ресторану це також вигідно робити, тому що в кінці року вони пишуть, що ми там робили таку-то благодійність. І потім у них там будуть полегшення з податками. Можливо, вони там щось не заплатять. Тому це вигідно для двох сторін. Коли ми почали збирати, ми збирали на таку тему, як електрика, так? І коли почалася війна, ми почали збирати за місяць до війни. І коли все тут почало руйнуватися, да, прилітають, руйнуються будинки, так? То, звісно, хто буде донатити на електрику? Всі розуміють, що це зараз не пріоритет. Тому нам прийшлося трошки заморозити проект, почекати. Коли все заспокоїлось, ми такі, о, можна це зробити. І саме цікаве, що я так це почала дозбирати до того, як зірвалася Каховська ГЕС. Що було дуже класно, тому що ми встигли дозбирати, потім сталася Каховська електростанція, і знову б ніхто не донатив. То тут треба, мабуть, вилавлювати правильний час. Ми робили флаєри такі, не випий каву, задонать $5 на каву солдату, так? І коли я там, наприклад, це приносила в Пентагон і давала військовим, так? Їм це більше відкликалося, ніж я скажу, давайте задонатимо на дітей. Хоча, можливо, потрапить до сімейної людини і вона захоче задонатити туди. Я думаю, головне знайти свою правильну аудиторію. Звичайні люди, можливо, більше будуть донатити, звісно, там, на тваринок, на дітей. Зараз я збираю на військових, на машину, на вен для перевозки безпілотників. Для цього ми робили благодійну вечерю. Просто, як мені написали, що ця машина буде коштувати $8000. І з вечері, наприклад, ми заробимо $3000. Також ми робимо щось з донатами. Щось дозбираємо в Україні якось.
Я бачу, що люди втомлюються від того, що люди інколи навіть не розуміють, на що йдуть гроші. Я вважаю, що в Україні дуже велика проблема – це корупція. І навіть коли я питала, чого ви, нам спочатку не дають зброю, так? А вони кажуть, блін, да у вас найкорумпірована країна, так? Ну, ми реально в списку, і їм важко нам довірити. І вони також переживали, щоб, наприклад, не вийшло, як в Афганістані. Коли вони вклали гроші, зброю, сили, прийшов Талібан, люди все кинули, залишилися, ну, Талібан отримав зброю. Вони переживали, наприклад, вони дають нам якісь, виділять гроші, зброю, наприклад, навіть той же літак, так? Він впаде, росіяни отримують цей літак, подивляться технології. А саме за людей я дивилася недавно таку теж програму американську. Мені здається, вона більш така з пропагандою, що проти України. І вони показують, на що йдуть гроші в Україну. І нам показується, що собака робить пошук, ми робимо розміновування. І вони такі, блін, так, на це ми готові давати гроші, це класна ідея. А потім показується, що йде на маленькі бізнеси гроші виділяються. Вони кажуть, а чого? Ну, вони не розуміють, що це треба нам для підтримки економіки, але вони кажуть, а чого не в наші бізнеси? Чи, наприклад, фермерство. Також, що нашим дозволяється робити якісь прийоми, я точно не знаю, як це буде українською, ферментайзінь, там, коли ти можеш прискорити вирощування чогось. І, наприклад, у них це заборонено через те, що це визиває climate change, а нам це дозволяється, мабуть, зробити для того, щоб ми могли якось вижити. І, звісно, у людей виходить, а чому нам не можна, а їм можна? Чому у нас люди, там, наприклад, хтось без роботи, а українцям ми допомагаємо? Але вони повністю підтримують саме цю ідею за розмінування, за допомогу дітям, за такі моменти. Мені здається, що нашим людям було б круто змінити мислення саме, наприклад, почати стерилізувати тварин. Я повністю за те, щоб ми зробили чіпування. І, наприклад, всі скажуть, там, дуже дорого. Я думаю, що люди, які купляють дорогу собаку, наприклад, там, да, там, за $3000, вони можуть дозволити собі поставити чіп. А на притулки було б класно, якби держава видавала гроші. Тому що я бачу така проблема, коли почалася війна. Люди почали кидати тварин і тікати. І ти береш цю тварину, ти навіть не знаєш, чия вона. Я вважаю, що має бути якась відповідальність. Я такі, ну, думки беру, бо коли от пожила, наприклад, в Штатах, я жила також, ну, в Бахрейні, там, ще в Турції, і я дивлюся, як в них це. І якщо ти викинеш свою тварину, да, там просто, вони подивляться по чіпу, хто ти, вони можуть зробити тобі штраф. Чи ти прийдеш забирати цю тварину, вони скажуть, у вас не зроблені ці прививки, ви маєте їх зробити, або ми вам не віддамо. Ну, я хочу більше відповідальності. Там дуже велика територія, нема світла, і в них виділялось лише, мабуть, 3 кВт, в них не йдуть туди лінії. І коли вони, наприклад, в них є стерилізаційна, там, де проводять операції. Операційна, там, де проводять стерилізації, мабуть, так краще сказати. І якщо це зима, вони включають якісь апарати, і в них вже все інше вирубається. Наприклад, нема тепла для спинальників, нема тепла у кішок. А якщо вони включать для спинальників тепло, тоді вони не зможуть провести стерилізацію. І я вам скажу, проблема в тому, що ми дуже часто чекаємо підписи від багатьох теж установ. Ми почали, мабуть, влітку. І ось ми думали, там можливо було б закінчити за місяць, якщо б ми не чекали усі ці підписи. Бо на все потрібен дозвіл. Мені тоді було 19 років, і я дізналася вже після того, коли він пішов. Я в цей момент працювала в Турції аніматором. Була така програма від Льотте академії, що можна поїхати на літо попрацювати. Я поїхала, і потім мені мама каже, тато вирішив піти. Мені сказали вже, коли він проходив приблизно медкомісію. Я, звісно, питаю, як ти його відпускаєш в такі речі, але він був така людина, якщо він вирішив, ну, він голова сім'ї, він рішає. Да, то я дізналася, для мене, звісно, був шок. Мабуть, ще коли мені було 19 років, я не дуже усвідомлювала, навіть для чого туди йти, знаєте, я не була така свідома, в мене не було моральних цінностей, мені здається, таких. Ось, тому для мене, звісно, був шок. Він пішов у 14-му році, а загинув він у 15-му. Я знаю, що він отримував також поранення у Іловайську, він був в серпні 14-го, так, і загинув у 15-му. Мені зателефонував, до речі, ось друг сім'ї. І його син наразі якраз теж воює, і ось для нього ми збираємо на машину, на безпілотники. Ось, він зателефонував і да, сказав, що тато загинув. Якщо чесно, я спочатку не повірила, мама не могла розмовляти. Ні, ну це було жахливо, звісно, я не знаю, як. Ну це було дуже боляче. Я не вірила, я до останнього думала, що він буде живий, що він вийде. Тому що ну, спочатку вони шукали тіло 10 днів,
і ви уявляєте, який це нервовий процес, коли ти не знаєш, де він. Люблю про нього розповідати завжди, бо він, не знаю, він був дуже розумний. Якщо от йти за порадою, то до нього. Мені подобається, що він пішов, коли забрали Крим, він такий, ні, це неправильно, я піду також. Він думав про це. Він був дуже спокійний, розсудливий, і він інколи мог сказати щось таке, що тебе ранить, але ти розумієш, що ця людина права. Ось. Для мене, як глядачки, мені подобалось, що він мене завжди, дозволяв мені усе робити. Там, наприклад, викликають батьків до школи, він скаже, нічого такого хочеш, іди в кіно, відпочивайте. Мене вигнали з лагерю, він каже, ти не хвилюйся про це, я з ними поговорю, відпочиваю. Ось. Мені подобалось, що він мене опікав, і це дуже класно, як для дівчинки. Я якось знайшла голуба на вулиці, який був поранений. Тато кидає роботу і їде зі мною, щоб полікувати цього голуба. Ось такі моменти мені подобались. Так, що для нього все одно ми були якось на першому місці. Взагалі багато, з татом ти завжди відчуваєш себе класно. Ось навіть за школу. Я пам'ятаю, як я переживала, коли в мене тато прийшов до вчителя. А він такий, переживай, він навіть мамі не сказав, іди гуляй. Такі моменти, коли він якось постійно... Ти відчуваєш безпеку біля цієї людини. Не знаю. А вдома взагалі я все згадую. Сімейні сніданки, як ми їздили кудись. Він міг прийти і сказати, все, післязавтра виїжджаємо в Миколаїв, поїдемо погуляємо. Чи поїдемо в Умань, в парк погуляємо. О, ні, через 3 дні поїхали на море. І ти такий, треба збиратися. Ось. Сестра прилітала і на похорон тата, але потім, мабуть, як у всіх зараз з родичами з Росії, вони не хочуть про це розмовляти. Ми вважаємо по-іншому, давай поговоримо про щось інше, а ми ще якось в ресторан сходимо, такі речі. В мене інша інформація, ми з ними розсварилися повністю. Мені навіть цікаво, чим думає його сестра, так як вона прилітала на похорон, якщо чесно. Я не знаю, що там змінилося, але, наприклад, у мене є двоюрідний брат, виходить, її син, йому десь 23-24 роки, я з ним бачилася, коли я була стюардесою ще, і я літала у Москву. І ми гуляли, розмовляли, якось ходили, їли, ми були в прекрасних відносинах, наприклад. І йому дуже подобалось моїм чоловіком спілкуватися. Потім, коли ж почалася війна, я розумію, що люди, наприклад, яким за 50, за 60, вони можуть дивитися тільки телевізор, і вони будуть думати, як показує телевізор. Але він молода людина, він прекрасно знає англійську. Я пишу йому, ти дивишся, що відбувається, подивись, А він мені, Віка, я не хочу про це розмовляти, я тобі ще винен, вигідь до ресторану. Я кажу, в смислі? Я кажу, ти що, не бачиш що відбувається? Він каже, у мене інша інформація, до нас приходять люди з Донеччини, просять притулку. Я кажу, ти серйозно? Він мені каже, краще розкажи, як у тебе справи. Я кажу, як у мене можуть бути справи? Це був перший місяць, я кажу, якщо в мене мама сидить інколи у підвалі, як у мене можуть бути справи? І було ось таке нерозуміння. Потім вийшло дуже смішно, тому що його мама зателефонувала бабусі і каже, попросіть Вікторію не чіпати Нікітку. І я така думаю, йому 23 чи 24 роки, він здоровий хлопець. В смислі не чіпати? Я просто сподівалася, тому що йому казала, подивись новини, почитай англійські, англійською якісь новини, почитай британські новини, включи подивись інше. Він каже, ні, це просто всі західні новини. Я писала цей момент, а як же, за що ж закинув батько? Він каже, смерть дяді Жені для нас большая трагедія. Чого? Дуже велике питання. Вони, мабуть, скоріш за все, думають, що українці воювали з українцями. Це був великий скандал, багато нервів, але потім ми відрізали спілкування, тому що як. Була в Нью-Йорку на одному фешн-шоу, і зі мною хлопець питає, звідки ти? Я кажу, я з України, на англійській. А він, я кажу, звідки ти? А він каже, ой, з Росії. Я кажу, it's not nice to meet you, мені неприємно познайомитись і відвертаюся. Він каже, чого так, я з Пітера, все нормально. Я кажу, в смислі чого? Війна. А він такий, я ж про це не думаю. Я кажу, добре, скажи мені, чий Крим? Це краще провірочна річ, якщо чесно, мене вона завжди веселить. А він каже, з 1991 року Крим – це Україна. Я кажу, ладно, я Віка, можна розмовляти. Тому що ти теж не знаєш, люди дуже різні. Там є люди, які повністю за Росію, але вони будуть намагатися все одно з тобою спілкуватися. Була така одна ситуація. Я пам'ятаю, я прилетіла з Бахрейна в Москву до подруги.
чи ні, це було в 18-му році, да. Коли я прилетіла до подруги з хлопцем тоді, і я вже лечу назад, я летіла тоді через Білорусь, я тоді працювала в МАО. І я проходжу контроль, і я завжди проходжу під кінець завжди, коли потрібно прийти в аеропорт, тому я дуже спішу, проходжу аеропорт, даю паспортний контроль, і в мене є документи, в мене є паспорт, в мене є там свідоцтво бортпровідника, в мене є декілька ID, а вона мені каже, ви бачите, у вас тут на фотографії у паспорті нема стрілок таких типу, а тут у вас є, я вас не впізнаю. Я така, в смислі, я кажу, ось в мене ID бортпровідника, завжди, коли ти літаєш, ну це насправді набагато легше, ти проходиш контроль усюди. А вона така, ні, ну я вас не впізнаю, ну тут нема, а тут у вас стрілка. Я кажу, в смислі, ну типу, що мені робити? Вона каже, ну стирайте. А я думаю, у мене, ну понятно, що весь макіяж вже полетів. І я така думаю, в мене є зараз варіант, чи посваритися з нею повністю і не полетіти, бо мені летіти було, ну, через Білорусь я втратила 20, чи стерти цю стрілку пальцем. Я починаю стирати. Я бачу, я починаю ревіти, тому що я розумію, чого це зроблено, тому що паспорт український. І вона така, ну ладно. І я йду, я ще плачу, ну, там же перевіряють багаж, і хлопець каже мені, ну, не засмучуйтесь, ви зараз встигнете на ваш літак, все буде добре. Ну, він каже, а я думаю, блін, яке ж стерво, якщо чесно, було, що не впізнало мене. Я розумію, там би колір волосся був інший, але за стрілку, ну да. У мене було усвідомлення, що політики погані. І я навіть розмовляла з батьком, каже, якщо б я колись подивилася ще до цього, він каже, так, країна гарна, місто гарне. І в мене тоді були друзі, в мене була подруга, вона з Молдови, вона живе в Москві, і в мене хлопець приїхав тоді в Москву. І я їздила до них в гості. Це був перший рік, я їздила у 17-му і другий у 19-му, чисто побачити подругу. В мене було, просто, наприклад, подруга, вона казала, блін, мені так подобається там серіал «Слуга народу», мені так подобається ваш президент. Мені здавалося, що люди, вони розуміють, і що це політики. І що люди, ну, якщо б могли, вони б щось би змінили. Плюс була така річ, що в нас вже в 18-му році з АТО, ви бачите, як люди відносилися до цього. Багатьом не було діла, багато жив своїм життям, багато хто не розумів. І я думаю, що там також була якась відмивка грошей, на жаль. Але я не думаю, що це мене виправдовує так, але я їздила ось в 18-му і в 19-му році. Не знаю, в мене не було, мабуть, такої і соціальної свідомості, не знаю чому.